Вогнеборці ліквідували загоряння трансформатора. На лінію екстреного виклику 101 надійшов дзвінок з вулиці Івана Піддубного в обласному центрі. Про пожежу повідомив випадковий перехожий. На місце події було направлено черговий караул 2-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено трансформатор та покрівлю поруч розташованої будівлі на площі до 20 квадратних метрів. Утворилась загроза подальшого поширення вогню на ще 3 поруч розташованих будівлі підприємств. Ускладнювало гасіння те, що установка була під великою напругою та потребувала відключення відповідними службами. А біля трансформатора знаходилась велика кількість металевих бочок з невідомою речовиною. Через значне пожежне навантаження ранг пожежі було підвищено, а на ліквідацію загоряння залучено додаткові сили та засоби. За кілька годин загоряння локалізовано і повністю ліквідовано, використавши метод пінної атаки та більше 30 тонн води. Всього на гасіння було залучено 6 одиниць спеціальної техніки та більше 20 чоловік особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій.